Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Інтерпайп Пінчука вкладає мільйони у підтримку свого іміджу нацвиробника, але забуває одне, що не можна себе називати національним виробником, якщо не сплачуєш податки своїй державі. Наразі Інтерпайп Віктора Пінчука створив справжню мережу офшорного шлаку, через який виводить гроші з України, поки країна страждає від кровопролитної війни. Дану інформацію надає KPUA. Варто зазначити, що Інтерпайп – це поєднання офшорів, що складається з десятків компаній прокладок і тарастових фондів. Лише на прикладі однієї компанії Пінчука Інтерпайп Нікотюб можна побачити, що це не компанія, а павутиння із шарів офшорних дірок, зареєстрована на Кіпрі в Нікосія. Це говорить про те, що розподіл заробленого прибутку відразу йде на Кіпр. Малоймовірно, що з прибутку сплачуються усі податки. Кіпрська компанія дає українській дочірній компанії пузику під величезні відсотки, а потім ці гроші вимиває на Кіпр. В Україні лишається мізер. Однак це ще не все. Далі все цікавіше. Засновником даної компанії є ще 6 компаній з Віргінських і вже Багамських островів, а також із Самоа. На цим букетом острівних податкових дірок стоять ще 5 компаній з Гонконгу, у які теж вимиваються гроші, тому в Україну вже там майже нічого не доходить. Після цих компаній іде ще одна надбудова – трастові фонди. Трасти – улюблений інструмент уникання оподаткування та укриття активів. І ось нарешті уже над цими трастами стоїть як бенефіціар Віктор Пінчук. Навіщо Пінчуку трасти? Щоб завжди можна було сказати, то що я нічого. Це там трасти щось крутять. І це лише на прикладі однієї компанії, яка з держгрошей вимагає сотні мільйонів. А згодом ці кошти, ймовірно, йдуть в РФ. ЗМІ сотні разів уже писали, і це доведено офіційними документами з реєстрів, що московський офіс Інтерпайпу позивається до свого ж еміратського офісу за те, щоб завести в Росію 50 мільйонів доларів штатів. Це все відбувається в той момент, коли Пінчук вдає себе святого і на Заході розповідає, як важливо спрямовувати кошти Україні. Ситуація максимально абсурдна. Можливо, вже варто почати з себе і не виводити суспільство в оману. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.